Я обрав моделювання різних автоматичних засобів за допомогою конструктора Arduino Uno, який включає в собі роботу із платою Arduino Uno, її програмування за допомогою програми або Arduino IDE, або Scratch for Arduino. Вчитель інформатики Максим Борисенко розказує про напрямок основи автоматики та робототехніки в рамках навчального предмету технології. Разом з учнями розбирають та збирають механізми, роботу яких згодом перевіряють на практиці. За це мають не одну нагороду для колегіуму. І це не єдина новація у навчальній діяльності Максима Борисенка. Чоловік впроваджує основи STEM освіти. Для цього відкрили у школі лабораторію. Інформація з різних предметів можна об'єднати за допомогою STEM освіти. Тобто на одному предметі ви дізналися одну тему, на іншому предметі ознайомилися з іншою темою, а на STEM освіті ви все це узагальнили, використали на одному якомусь об'єкті, тобто зробили комплекс ось такий із предметів, отримали результат, це все побачили. Це повністю управляємо модель за допомогою створеного нашого самостійного пульта управління. У нас відбувається напрям руху по головній дорозі. При цьому ми можемо самостійно керувати жовтим, зеленим та червоним кольором. Цього року чоловік увійшов до топ-50 кращих вчителів в рамках національної премії Global Teacher Prize Ukraine за свої досягнення. Це вже друга спроба. Вперше подав заявку на конкурс минулого року. Пройшов лише технічний відбір. Сам факт того, що я не війшов, це додало більше мотивації працювати ще краще, ще більше заохочувати дітей до роботи. У 2021 році я по результатам 2020 року став громадянином року в номінації «Середня освіта». В квітні 2021 року я став стипендіатом президента України як молодий вчений. Плюс, окрім цього, я займаюся плодотворно наукою. З вересня 2020 року вступив до докторантури. Премія для вчителя інформатики – можливість стати прикладом для учнів і молодих науковців-вчителів. Дуже багато я разів чув за свої 12 років педагогічної діяльності, що ти молодий, тобі зарано, треба ще трошки попрацювати. Але можна сказати, що якщо ти поставив собі за мету і хочеш досягти чогось, то треба працювати, нікого не слухати, треба просто йти вперед. Колектив Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки підтримують колегу та впевнені у його перемозі. Це не перше в нього на досягнення. Він недавно став городянином року по результатах минулого року, тому має досягнення з малої академії на Україні. Ми від імені всього колективу його вітаємо. Я думаю, і педагогічна громадськість міста це підтримують. Дітям це приємно, вчителям і колегам теж є в хорошому розумі творчим братського приклад. Найбільша підтримка для чоловіка – його дружина, вчителька української мови Ірина Борисенко. За день до цього він казав, от зараз, якщо Іра війду в топ-50, то потрібно ж відео якесь буде знімати, щось треба підготувати. Я кажу, так, давай, Максим, дочекаємося результату, а потім щось будемо робити. Я якраз відпочивала, він, якщо чесно, то навіть сльозу пустила. Да, бо він цього так хотів, старалася, може, він сказав, що вже вдруге це подав на цей конкурс. Попереживаю, що йому це подобається. Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія. Переможця цього року оголосять 2 листопада. Загалом з України заявки на участь подали 3273 вчителя, з яких 797 пройшли технічний відбір. Зараз вчителю треба записати коротку відеовізитку та написати есе на задану тему. Далі чекати оголошення десятки. Тетяна Макушева, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.